Добрий день, шанувальники історико-філософської літератури. Наступною особистістю після давньогрецького мислителя Фалеса ми розглянемо Сіддхартха Гаутаму Шак'я Муні. Він же Будда, а також пробуджений або просвітлений. Роки життя його припадають на 623-544 до нашої ери. Існують інші версії датування життя Будди. Але в будь-якому випадку всі дослідники єдині в тому, що Будда жив у 6 столітті до нашої ери. Сіддхартха Гаутама Шак'я Муні заснував одну із трьох світових релігій – буддизм. Треба зазначити, що Сіддхартха був сином правителя народу Шак'я північно-східній Індії. У нас час тут розташована країна Непал. За звичаєвим правилом Сіддхартха мав стати царем, але остаточний вибір залишався за ним. Коли Сіддхартха Гаутама побачив, що життя дуже тяжкий і суперечливий процес, складовими елементами якого є народження, хвороби, старість і смерть, він залишив батьківський палац, покинув сім'ю і віддався пошукам істини у цьому грішному світі. Онтологічні погляди Будди пов'язані з джайнізмом. Це одна із національних релігій Індії, засновником якої вважається Вардхамана. Сіддхартха проповідував 8 ні. Йдеться про те, що ніщо в цьому світі не народжується і не зникає, що все непостійне і неперервне, не єдине і не різноманітне, не приходить і не відходить. Гносеологічні уявлення Будди ґрунтуються на впевненості у пізнанні Всесвіту і, зокрема, людини. Сіддхартха Гаутама довіряв органам почуттів, логічним формам мислення, але над усе він шанував просвітлення, восьмирічний шлях, що веде до спасіння від страждань. До методологічних забутків Будди треба віднести вчення про чотири істини та восьмирічний шлях. Тут мислитель не міг зупинитися на принципах монізму, з позиції якого Будда проголосив, що життя є страждання. Кожен момент життя є дійсно страждання, народження, розладнання здоров'я, хвороба, старість, згасання, смерть. Зіткнення з неприємним – також страждань. Як бачимо, перелік форм страждань веде до плюралізму. Це є перша істина. Друга істина полягає в тому, що існують причини страждань. Йдеться про неправильні гріховні людські думки та дії. Третя істина свідчить про те, що можна зупинити страждання шляхом викорінення будь-яких бажань. Це є шлях до нірвани, тобто припинення бажань, мети існування. Четверта істина стверджує, що існують принципи, форми, методи та засоби позбавлення
страждань. Йдеться про так званий восьмирічний шлях, ручхаючись яким, можна позбутись дуалістичних крайнощів, чуттєвого сластолюбства та самокатування. Будда радив вибирати середній шлях. Середній шлях веде до просвітлення та нірвани. Він складається із 8 правильних кроків. Перший – правильна думка, другий – правильна мова, третій – правильне розуміння, четвертий – правильне устрімління, п'ятий – правильна дія, шостий – правильні зусилля, сьомий – правильна концентрація і восьмий – правильний образ життя. Сіддхартха Гаутама був обізнаний не тільки з джайнізмом, а й зороастризмом або парсизмом. Сказане свідчить про те, про той невичерпний методологічний потенціал, яким володів Будда. Тут відчувається присутність і монізму, і дуалізму, і плюралізму. Вчення Сіддхартхи Гаутами про людину. Людину Будда розглядає як природну, суспільну і духовну істоту, яка не створена ніким. Таке визначення людини є досягненням європейців 20-21 століть нашої ери. Індійський містик 20 століття Ошо, роки життя 1931-1990, заперечував вчення Чарльза Дарвіна, який ставив людину в один ряд з іншими тваринами. Зі свого боку я стверджую, що людина є і природна, і суспільна, і духовна істота. Інакше кажучи, те, що європейська думка досягає своїми зусиллями в кінці 20-го, початку 21-го століття, буддизмом проголошувалось ще у 6-5 століттях до нашої ери. Якщо виходити із буддистської онтологічної картини світу, то людина існує вічно, переселяючись із одного середовища в інше. Безсмертну в людині душу Будда запозичив з індуїзму, національної релігії Індії, і вчення про реінкарнацію, тобто переселення душ. Оскільки людина живе в багатостраждальному світі, то вона має підстави саморуч здобути свободу. Своє покликання Будда вбачав в тому, щоб сприяти людям у пошуках шляхів, принципів, форм, методів та засобів до спасіння. Сіддхартха знаходить шлях, що веде до нірвани, тобто позбавлення страждань. Додатком до вчень про чотири істини, восьмирічний шлях, реінкарнацію, проголошується ще вчення про карму, тобто причинно-наслідкову діяльність. Вчення про карму спрямоване на виховання людини в контексті спасіння від страждань. Головна теза Будди – спасіння людини від страждань залежить від самої людини, є її власною справою. Погляди Будди на суспільство та суспільний розвиток докладно нам невідомі. Про них можна лише здогадуватись, екстраполюючи його вчення про виховання людини у перетворених формах людського буття,
етнічних та расових спільнотах і похідних від них економічних, політичних, правових, релігійних та інших формах життєдіяльності людини. Інакше кажучи, Будда вважав, що звільнення людей від різноманітних страждань залежить від їх виховання в контексті чотирьох істин, восьмирічного шляху, реінкарнації та закону карми, а не терору, бунту, революції, агресії тощо. Аксіологічні позиції Сиддхартха Гаутама. Найвищою цінністю у світі є людина. Вона з'являється в цьому матеріальному світі, сповненого страждань. Тому рушійною силою суспільного розвитку розглядається виховання, пошук шляхів спасіння людини і людства. Самим результативним за Буддою є восьмирічний шлях. Праксіологічні орієнтації Будди. Сиддхартха Гаутама Шак'ямуні засуджує будь-яке насилля. Дорогу до свободи Будда вбачає не в революції, а у пробудженні та просвітленні через чотири істини, восьмирічний шлях, шляхетні діяння, закон карми. Підводячи підсумки релігійно-філософським поглядом, уявлення вчення Будди, можна констатувати наступне. Буддизм – перша всесвітня релігійна філософія, яка заперечує існування Бога як першооснови та рушійної сили розвитку всього існуючого. У будь-якому випадку Будда акцентує увагу на людину, справою якої є позбавлення від будь-яких страждань. Дійсно, увага буде сконцентрована на проблемах життя людини, сутність якої полягає в стражданні. Рушійною силою позбавлення від страждань є виховання та самовиховання. В контексті вчень про чотири істини, восьмирічний шлях, закон карми, реінкарнацію тощо. Буддизм як філософська концепція дихає плюралізмом, шляхів, принципів, форм, методів та засобів спасіння. В буддизмі загострена увага на тому, що причиною страждань є власні недоліки людини, помилкові вчинки. Однак є ще зовнішня сторона страждань. Це явища і процеси у вигляді землетрусів, вулканів, тайфунів, цунамі тощо, з якими людина змушена вести боротьбу. Ігнорування ідеї Бога не можна вважати конструктивною. Тому прихильники буддизму схиляються до визнання самого Будди божественною особою. Ідея Сиддхартха Гаутами долати кожною людиною свої страждання своєю рукою, а не за рахунок інших, є достатньо сміливою і конструктивною. Дякую за увагу.